нічого робити разом. Дружбі кінець. Та чому? Ми ж товаришуємо з першого класу. Ти мало мені приділяєш уваги. Але у мене є молодший брат та обов'язки по дому. Саме так. У мене теж є молодший брат. Ілля, пішли додому. Давай знімемо рілс, і ми разом викладемо в інстаграм. І навіщо тобі це треба? На згадку про нашу дружбу. Такі дурниці. Гаразд, давай. Чого ти так дивився на цю лавочку? Та так, нічого. Досить думати про неї, вже стільки часу минуло, забудь. Добре, постараюсь. Пішли на майданчик. Ну що, він тобі хоч дзвонить? А навіщо? Хай займається своїми справами. Він мені більше не потрібен. І правильно. Бачила, який новенький сьогодні до класу прийшов? Ага, такий красень. І не лише. Знаєш, хто в нього тато? Ось з ким треба дружити. Можна я до Михайла на майданчик схожу? Іди, тільки ти нічого не чув. Зрозумів? Воно мені потрібно. Тільки молочний шоколад. Вибач, не знав. Я так старався. Сашко, привіт! Ішла повз, вирішила підійти. Може, тобі треба моя допомога? А це тобі. Чи ти такий не любиш? Тоді я хлопчикам віднесу. Дещо принесла. Клас, дякую, те, що треба. Чому Сашко такий сумний? Це через Вероніку, як завжди. А, зрозуміло. Ви так забруднилися, треба вас привести в порядок. Мій брат завжди такий сумний, треба йому допомогти. А моїй сестрі однаково. Треба їм знову дружити. Ти їй казав? Вона навіть слухати не хоче. Ходімо додому, в мене є невідкладні справи. Я з ними погуляю, а ти займайся справами, добре? Що ти з ним не товаришуєш. Не переживай. А я і не хвилююся. Тепер зможемо разом гуляти, гратися, дружити як раніше. Подивимося. Дивись, оце так. Що? Бачила, скільки лайків? На 200 тисяч. Хіба таке буває? Це він виклав, то ще щось про конкурс написано. Почитаємо.
конкурс «Наша дружба», і він, походу, переміг. Та не може бути. А приз грошовий, ще дивись який. Так він тепер крутий, оце так новина. Гаразд, я піду, зустрінемося пізніше. Там обережніше, не впадіть. Чого ти з нами не граєш? Я краще тут попостерігаю. Чула новину, тільки дізналася. Що сталося? Твій брат у відеоконкурсі переміг в інстаграмі. Що, серйозно? Приз там грошовий, дуже великий. Ну треба ж, я така за нього рада, він це заслужив. А це хто? Подружка Сашка. Ого, у Сашка вже нова подруга? Ми просто дружимо, я йому допомагаю і все, як можу. А що? Та так. Нічого. Тут таке! Вже знаємо, ми тобою пишаємось, ти молодець. Ну нарешті, ти хоч повеселішав. Краще зверни увагу на Мілану, вона така добра, завжди допомагає та гуляє з нами. Хочу тебе привітати, прогуляємось? Звісно. А ось Іра, подивись. Яблука.